Доброго дня. Добре. Як вас звати, будь ласка, скажіть? Ілина. Ілина? Так. Да. А ви звідки? Дуже Ужгороди. З Ужгорода? Так. Да. А чому ви в Львів приїхали? Ми маємо де жити, а ми йдемо сюди заробити щось. Я зрозумів. А можна вас знімати теж? Я вам 50 гривень дам і цій дівчині теж 50. Я блогер. Мені дуже цікаві люди. Якщо ви дозволите, буду знімати. Не дозволите, не буду знімати. Як хочете. Мені цікаво, як ви живете, що ви робите. Тобто, я... Да, добре, відійдемо. Можна вас знімати? Добре, добре. Давайте відійдемо кудись. Зараз, секундочку. Це така, ну як вам сказати, пригода. Я живу, якби стараюсь не думати про біду. Тобто, можна знімати, звісно, можна знімати, але треба якось жити, розвиватися. Скажіть, як вас? Самий перший з 4 років, я знаю, теж його. Він зараз в Канаді. Ви переїхали і він переїхав. Розкажіть щось про себе. А що з себе? Що у вас саме таке було цікаве в житті, скажіть, будь ласка. Задумайтесь. Що вас то просто вдохновило, так не знаю, захопнуло, класно, що таке було? Може, якесь свято було чи як? Ви не стісняйтесь, ну, я теж розумію. Я сам себе зніму на камеру. Я вам покажу свій канал, вже це третє інтерв'ю. Зараз я покажу. Тобто, якщо ви хочете відповідати. Давайте все. Класно тут. Ну, от ідемо. Прикольний дядько, так? Да? Може то і тетя, не знаю, ну скоріше за все дядько. А може то жива тварина, може то, блін, ведмідь реально ходить. Це вже портить трошки картину, ця ржавчина. А так взагалі тут досить класно, типу. Завжди якась двіжуха, може щось придумати. Ну, собака. Оця собака постійно тут ходить. Якийсь охоронець мені. Люди кудись ходять, а ми йдемо в Epic Cheeseburger Burger. Це сама офігенна точка. Я надіюсь, диван буде вільний. І ми... Блін, трясе екран, бо, блін, нема цієї штуки, яка... Для мене ви приклад, я вам це вже казав. Можна я на бозар? Не хочеш? Вже не вже? Да. Ну, дивіться. Ну, смачні бургери, так? Так. Вони такі, ну, роблять, блін, класно. Дякую, що купили поїсти. Я вам дякую за інтерв'ю. Ну, може, ми ще якось зв'яжемося. Може, там, ну, будемо якось контактувати. Ну, життя таке, воно, знаєте. Треба додати просто десь гроші якусь. Купимо картку собі, поставимо в телефон, ми вам передзвонимо. Супер. У мене колись вкрали, не так давно, зимою, вкрали гаманець і телефон, уявляєте? Мені так було неприємно. Це кармачки ваш таке роблять. Так, да. Я сидів, я трошки бахнув, сидів так же до маршрутки, щось, іначе може і заснув. Раз, телефона нема, цього нема, ну, хтось підійшов так, типу, ліг на мене, раз-раз-раз, і все, вийшов. Професійно. Це вже новий телефон. Того у мене плутанина з цими карточками, але це легко міняється. Мені навіть не шкода тих речей. Я, коли їх украли, я почув полегшення. Уявляєте? У мене був телефон, і цей гаманець, і це якась така енергія нехороша. Їх украли, іначе мені легше стало. Я пішки йду собі в частину, мене підвезли добрі люди там на машині. Просто все безкоштовно, і все так відкрито і класно. Потім знову купив телефон, знову це GPS і все. Слежка, прослушування, ну так давить на мозку. Тут кошельок теж, постійно думаєш, о, скільки в мене грошей, скільки грошей, та пофіг, скільки грошей. Ти жива людина, ну, гроші це таке, папір, да, вона енергія, типу. Гроші це енергія, воно перетікає туди-сюди. Але треба жити, ну, от, блін, ви, от, молодці,
тримайтеся такого життя. Не крадіть, не робіть нічого поганого. Да, ми накрадемо. Ми виходимо до людей, просимо. Ліпше ми будемо посити. Супер. Зрозумієте, що це правильно. Є такі цигани, що крадуть, бо є. Вони всі одинакові цигани. Є, що крадуть, ну мене вкрали, по суті. Є такі, що крадуть, а є такі, що краще підуть, попрошують від тої людини, аби вкрасти. Потім у вас дитинка, це чудово. Ну, якось її в школу її не віддавайте, я думаю. Хай вона буде вільна, хай вона розвивається як вільна людина. Без кордонів, без нічого. Ну, дай Бог їй здоров'я і прекрасне життя. У мене друг Ваня, ми ще 3 роки знаємо. Він в Канаді, і у нього теж є дитинка. Мама. Скажи, це як вас звуть? Мене Женя. А, я не казав, мене звати. Мене Женя звати. Ви вже хочете кудись іти? Хочете кудись іти вже, так? А? Ну, ви кудись йдете, є у вас плани? Чи ви ще можете посидіти хвилин 15? Ні, то нам йти вже помайку треба. Давайте 10 хвилин посидимо, я доїм бургер і підемо кудись. Розійдемося, ви своєю дорогою підете, я своєю. Добре, все, понял. Розкажіть щось, будь ласка, на посаду. Такі класні, тобто зараз зйомка йде не на фоні окна, знаєте, а підсвічує вас. Розкажіть що-небудь. По-мадярськи скажіть щось. Наприклад, скажіть по-мадярськи привіт, мене звати Ірина, я там живу там-то, там-то, мене, ну, скажіть щось по-мадярськи. Ну, ви ж знаєте цю мову. Що, ви стісняєтесь це говорити? Ми стісняється. Ну, буває, ну, все нормально, ну, типа. Ну, то не я щось стісняю. Ну, мені було б цікаво, а як по-мадярськи привіт? Ви не будете розуміти. Ні, думаю. А може не хочуть я от тебе чути, що на мадярську як буде. Бо це інше слово, от других я не так запам'ятовують, хочуть вивучити, ти може. Таке говорю, що не будуть розуміти. Ну, а як по-мадярськи буде добрий день? От як вітаються. По-мадярськи буде добрий день. Йоуна поте. Я? Добрий день, а того йоуна поте. Йоуна поте? Це добрий день, так? Да. Іона це добрий, а Пета це день, так? Да? Цікаво, ну класно, ну цікаво мова. Вона зовсім відрізняється від української. Бачите, не схожа. Як білоруська схожа, польська схожа, мадярська трошки інша. Чим більше мов ви знаєте, тим краще. Я англійську вчив все життя. Куча було у мене. Мама віддавала всякі курси, ходив, до вчительки ходив. В школі вчили там, у нас спецшкола типу була, ну це просто перейменували школу. Все, вже 5 хвилин лишилось, 5 хвилин і йдемо, добре. Доїжте. Доїжте були вже. Ми багато не можемо їсти. Що? Ми вже так звикли. По чуть-чуть їсти, так? Так. Ну це правильно, бо обжиратися воно не корисно. Але смачні бургери. Пойде. Все, 4 хвилини і йдемо. Розкажіть що-небудь, по-мадярськи щось скажіть, просто про себе розкажіть. Коли ви познайомились, скажіть. В якому році? Давно вже? Давно ще у 2001 році. Це я познайомив. У 2001 році? 2021 рік. А, ну це 3 роки назад, так? Ну, так. Ага. Ви молода сім'я така, молода пара. А як? Ти просто підійшов, тобі сподобалась дівчина, так? Да? Якось запросив її там це і створилася сім'я, чи як? Я просто, бачите, я самотній, мені цікаво, як люди одружуються. Бо там ми одна одного знали вже від малості. А, з малого віку ви знали дуже, так? Да? Це супер. На коли жила з моїм братом, з вирідним. Якось не пішло, так, да, у них в сім'ю створити? Потім... У мене було тато 8 років. Не малий був. І відтати, ну, я в неї закохався. Ти 8 років закохався в неї? Так. Ух ти. Це цікава історія. Коли було їй 18, мені тоді лише було 18.
Тобі теж 18, не було? Одного року, так? Ну, ми пуще з одного року лише. Вона від мене старша на рік. Ну, це нічого. Вона... Я не маю навіть права, по-нормальному, не маю права давати їй компліменти. Бо ти чоловік, ти, ну, ти можеш мабуть. Але так, як я інтерв'юєр, я типа не як людина, а як інтерв'юєр. Тому я здаю і ти. Мені було 16 років, я знову зустрів. Що вона тут жила на Борщовицях. У селі жила. Де її мати жила зараз. І потроху ви зійшлись і разом живете. Тоді ми так. А скільки років? Ми ж пізнали зразу. То ми підійшли одне до одного, попитались, як мене звуть, вона попитала, я її попитав. І тут раз таке, ну, ми все попитали одне від одного, і одразу поняли, ну, що ви підходите до одного? Це дівчина. Блін, класно. Що я закохався. А вона як реагувала? Ну, і зразу? Вона думає собі, чи той хлопець, що колись був. Ага. З Єно бившим там чоловіком. Ну, тоді кажу, що Іра? Тоді кажу, ти мене пам'ятаєш чи ні? Вона каже, походу, що це? Походу, каже, ну, там назвала братове ім'я. Каже, ти його брат? Кажу, так. Ну, і з того дня вона пішла туди, де ми жили. Треба. Ми через 4 хвилини. А, ну. Хай сидять тут. Ну, так ми пішли до посадки моєї. Там мій тато. І зразу дитину, так? Да? Ну, типу робили. Там мій тато. Таке, ну, зробив нам як ці сватанки. Тато з мамою. Ось. Живі батьки. Ну, як це називається сватанки? Ну, по нашому сватанки це таке, що ну, сядуть там, люди вип'ють. Як важно весілля, лише без музики, що у нас. У вас було весілля, так? Да? Ну, не весілля, це називається по нашому сватанки. Що на вип'ють там. Сватання, у нас так само є. Ще одні батьки, жінки навіть, чоловікову, вип'ють. Дві хвилини і виходимо. Я дуже перепрошую, я бачу, що вам вже надоїло це сидіння. Зараз виходимо. Я ось трошки допів. Що мені загубити треба щось. Щоб нам треба... Дивіться, як зробимо. Може... Нам тепер треба... Видали 100, так? Що? Видали нам 100 гривень. Ну, так. Да. Ну. Нам ще треба тепер 240 гривень нам зібрати. Ще 240 гривень треба? Так. Щоб купити батько великий. А батько живий ще? Та ще живий. Да. А мама? Ну, у вас обох і батьки, так? Да? Так. Давайте 240 знайдемо. 240 я зніму з карти, ну, якщо вам не вистачає, чітко на ліки. Не на випівку, не на наркотики, не на щось гадості. Так. Ну, я не знаю, що це за такі ліки, ну, нам лікар їх приписав до дому. Давайте знайдемо в аптеку, я просто куплю ці ліки, де я все вам дам. Чи ні? То хіба треба буде йти аж на вокзал. Там аптека? Тільки там ті ліки продаються. Блін, це далеко. Ну, не сильно. А далеко там до вокзалу сісти на автобус? А як називається ці ліки? Ви нас зустріли. І... А як, ну, як називаються ліки? Да вони є у всіх аптеках. Ліки? Ну, як це називає? Ампули Налбуфін. Як? Налбуфін. Налбуфін. Давайте запитаємо в любих аптеках. Зайде має бути? Нічого. Може вам би продали без рецепту, бо ми не взяли рецепт з собою. Ага. То купимо, то похер, то ви що, то купимо. Я військовий для, ну, що, як це не продають? Продають, зараз замутимо. Все, дві хвилини і виходимо, навіть одна хвилина. Одна хвилина, півтори хвилини, ми виходимо. Я вам казав вже, що ви умнічки і що ви для мене приклад. І я це щиро кажу. Якщо ви чесно говорите, я вам вірю. То ви просто прекрасна пара і дай вам Бог. Якщо ви нам не довіряєте, то купіть ліки. Да, я довіряю вам і купити. Нам такі гроші не потрібні, як ліки. Ага. Я все одно ми їх купимо, ті ліки, для тата за ті гроші. А що у нього за хвороба, чого? Нам не сказали. А, дякую. Коли ці ампули йому полегшили? Ну,
Бо він сильні болі має. Це рак? Він навіть вже не ходить. Блін, це жорстка ситуація. Ну таке, як казати вам, не я спаралізований, нічого. Просто лежить слабий, да, нічого не хоче. Слабий просто, і так можна ще, ну, так з палатки вийде трохи рано, до туалету, з туалету брав. Ви знаєте, от замітьте, чоловіки рано уходять з життя, жінки дожили, ну, це, слава Богу, що вони дожили, а чоловіки 40 вже починають якось, ну, це тіло барахло, гадость їмо, погано живемо, постійно сидимо, не двигаємося. 40-50-60-70. Не поняв. Ви знаєте, що це як позвоночник? Позвоночник, ну, хребет, так? Да? Ну. У хребту він сіпнувся був. І ще в молодості. Я не поняв, що це значить, але... Типа, щось херове з спиною. Ну, у нього у спині кость від кості відійшла. А, блін, це жесть. А чого в лікарню не пішов? Та ходили, вже не можуть, бо воно вже так зрослося у нього. Тобто тільки ампули ці коло йде і все? Так, йому лише ті ампули від болів допомагають. Нема, де руки помити. Дівчата, ми через хвилину уходимо, зараз все заберуться і можете стати на диван. Диван сама херена тема. Привіт. Одягаємося, руки можна внизу помити хіба. Все, одягаємося. Дякую вам за інтерв'ю, ви просто чудово фар. Зараз підемо кудись. Або ліки купимо, або ще що. Отак от ми поїли, дуже багато салфеток.